Книга восьма Небезпечний бідняк. Розділ перший маріус, шукаючи дівчину в капелюшку, зустрічає чоловіка в кашкеті. Минуло літо, потім осінь, настала зима. Ні пан Леблан, ні молода дівчина не приходили в Люксембурзький сад. Маріус думав тільки про одне побачити знову це ніжне чарівне обличчя. Він шукав увесь час, шукав скрізь і не знаходив нічого. Це був уже не ентузіастичний мрійник. Рішуча, палка твердої волі людина, що сміливо посилала виклик долі, мозок, який будував проекти над проектами, юний розум, повний планів, гордості, ідей і рішучості. Тепер він був як пес, що загубив свого пана. Маріус засумував все скінчено. Робота дратувала його. Прогулянки втомлювали, самотність надокучала. Неосяжна природа, виповнена колись таким світлом, стількома голосами, порадами, перспективами, горизонтами, спорожніла тепер для нього. Йому здавалось, ніби все зникло. Він думав і тепер, бо не міг жити інакше, але думки не тішили його. На їхні постійні зроблені тихо пропозиції він незмінно відповідав, навіщо. І як тільки не дорікав він собі, навіщо ходив я слідом за нею? Я ж був такий щасливий самим тим, що бачив її, вона дивилась на мене. Хіба цього було мало? Вона, здавалось, любила мене? Хіба це не все? Чого ще було мені треба? Більшого ж нема. Я робив турниці. Це моя провина. І так далі. і так далі. Курфейрак, якому Маріус не розповідав нічого, така була в нього натура, але якийсь здогадувався майже про все, така натура була в нього, почав було поздоровляти його з коханням, правда, сам дивуючись цьому. Нарешті ж, Побачивши, яка меланхолія огортає Маріуса, він сказав йому Ти, бачу, просто скотина. Ходім у шом'єр. Довірившись якомусь гарному вересневому сонцю, Маріус згодився піти з курфейраком, Боссюе і Грантером на бал усо, надіючись, яка мрія зустріти її там. Звичайно, він не знайшов тієї, кого шукав. Але ж тут можна знайти всіх пропащих дівчат. бурчав грантер. Покинувши друзів, Маріус пішки пішов додому сам, втомлений, збуджений. Його приголомшував шум і засліплював порох від кукушок, повних людей, які поверталися з свята і весело співали. А він ішов сумний, і, щоб хоч трохи відсвіжитися. Вдихав гострий запах горіхів, що росли на шляху. Він усамітнився ще більше. Розгублений, пригнічений, весь віддаючись тузі, він борсався у своєму розпачі, як вовк у пастці, і, очманілий від кохання, скрізь шукав відсутню. Одна зустріч справила на Маріуса дивне враження в маленьких вуличках, сусідніх з бульваром інвалідів. Він розманувся з чоловіком у костюмі робітника і в кашкеті з довгим козирком, з під якого вибивались пасма зовсім сивого волосся. Маріуса вразила краса цієї білої шевелюри, і він пильніше придивився до цього чоловіка, який ішов повільно, начебто занурений у тяжкі міркування. Дивна річ, але Маріусові здалося. Що він упізнав у ньому пана Леблана? У чоловіка було таке саме волосся, такий самий профіль, скільки дозволяв його бачити кашкет, ті самі манери, тільки сумніший вигляд. Але чому робітничий одяг? Що воно мало означати? Навіщо це переодягання? Маріус просто розгубився, коли він опам'ятався трохи. Першим його рухом було кинутись услід за цим чоловіком. Хто знає, чи не натрапив він нарешті на слід, якого так довго шукав. В усякому разі, він мусив зблизька подивитись на старого і розв'язати цю загадку. Але це вирішення спало йому на думку надто пізно старого вже не було. Він звернув в одну з бокових вулиць. І Маріус ніяк не міг розшукати його. Ця зустріч інтригувала його кілька днів, а потім він забув про неї. Зрештою, казав собі Маріус, це, ймовірно, тільки схожість. Розділ другий Знахідка, Маріус усе ще жив у хатині Горбо. На інших мешканців її він не звертав жодної уваги. Правда, на той час у будинку не було мешканців, крім нього та Жондретів, за яких він колись сплатив квартирну плату. Ніколи, проте не сказавши ні слова, ні з матір'ю, ні з дочками. Решта пожилівців. Або переїхали, або померли, або були виселені за несплату. Якості тієї зими сонце визирнуло день, але сталося це 2 лютого на стрітання, коли облудне сонце віщує півторамісячну холоднечу. Цей день навіяв навіть Мат'є Ленсбергові вірш, що став справді класичним. Та, хоч як воно блищить і сяє, а ведмідь в барліг до себе повертає. Маріус стільки-но вийшов з свого барлогу. Надходила ніч, настав час іти обідати, бо обідати о безсилля ідеальних пристрастей. Все ж таки доводилось. Він переступив поріг своєї кімнати саме тоді, коли мамбугон, замітаючи коридор, виголошувала такий незабутній монолог. А що ж тепер дешево? Все дорого, тільки муки людські дешеві. Вони, власне, не коштують нічого, ті муки. Маріус повільно підіймався бульваром до застави, щоб вийти на вулицю Сен-Жак. Ішов він, замислившись і опустивши голову. Раптом він почув, як хтось зачепив його ліктем у тумані. Маріус обернувся. І побачив двох молодих дівчат у лахмітті одну високу, худу і другу трохи меншу. Вони ледве зводили дух, мали наляканий вигляд, здавалось, тікали. Ідучи назустріч Маріусові, вони не помітили його і штовхнули. Хоч і темно було, але Маріус розгледів їхні посанілі обличчя, розпатлане волосся, їхні жахливі чепчики. Їхні подерті спідниці і босі ноги. Біжучи, вони розмовляли поміж собою. Більша низьким голосом сказала А тут з'явились фараони і мало не загарбали мене. Я бачила їх, відповіла друга. Та як припустила бігом, як припустила? З цього зловісного жаргону Маріус зрозумів, що жандарми або поліція. Ледве не схопили цих двох дітей, і що ці діти тікали від них. Вони кинулись під дерево бульвару, кілька секунд їхні постаті невиразно біліли в пітьмі, а потім зникли. Маріус на хвилинку спинився. Він зібрався йти далі, коли біля своїх ніг на землі побачив якийсь сіруватий пакет. Маріус нахилився і підняв його. То було щось схоже на конверт, де, здавалось, лежали папери. А, то, напевно, ці нещасні впустили його, подумав він. Маріус повернувся, покликав дівчат, але вони не озвалися. Гадаючи, що вони вже далеко, він поклав пакет у кишеню і пішов обідати. Дорогою, в якомусь проході на вулиці муфтар. Він побачив вкриту чорним сукном і поставлену на три стільці дитячу труну, біля якої горіла свічка. Маріус згадав двох дівчат, яких зустрів у пітьмі. Підолашні матері, сказав він, бачите, що їхні діти живуть погано, тяжче, ніж бачите, як вони вмирають. Потім ці тіні. Які змусили його забути своє власне горе зникли з його пам'яті, і він знов засумував. Він почав згадувати півроку кохання та щастя на вільному повітрі під прекрасними деревами Люксембурзького саду, яке безрадісне стало моє життя, думав він. Мені весь час трапляються по дорозі молоді дівчата, тільки раніше. Це були ангели, а тепер вампіри, в образі жінки. Розділ третій, на чотири фронти. Ввечері, коли Маріус роздягався, збираючись спати, він у кишені свого фрака намацав пакет, який підняв на бульварі. Він уже забув про нього, йому спало на думку, що корисно було б розгорнути пакет, бо там могла знайтись адреса дівчат, якщо він справді належить їм, і, в усякому разі, відомості, які допоможуть повернути пакет особі, що загубила його. Маріус розгорнув пакет. Він був незапечатаний, і в ньому лежало чотири теж незапечатані конверти. На конвертах були написані адреси. Від усіх чотирьох конвертів тхнуло жахливим тютюном. Перший лист був адресований мадам Маркізі де Грушерей проти палати депутатів номер Сказавши собі, що в листі можуть знайтись потрібні йому вказівки, і що до того ж він не запечатаний, Маріус не вважав за нескромність прочитати його. В листі було написано таке Мадам Маркізо, найбільше об'єднує людей чеснота, милосердя й побожності. Дайте волю вашим почуттям християнки. З почутливим оком гляньте на безталанного іспанця. Жертву лояльності і відданості святій справі легітимізму. За оборону її він сплатив своєю кров'ю, віддав усе своє майно і перебуває тепер в страшних злиднях. Він не має сумніву, що така великодушна особа, як ви, допоможе йому зберегти існування надзвичайно тяжке для військового, що має добре виховання та честь і весь повен ран. Заздалегідь розраховую на людяність, що керує вами, і на симпатію, яку мадам Маркіза відчуває до такої нещасної нації. Молитва їхня не буде даремна, і вдячність їх збереже чарівну пам'ять про вас. З почуттям пошани маю за честь бути мадам Дон Альварес, іспанський кавалерійський капітан, рояліст, що шукає притулку у Франції. Їде на батьківщину, і не має коштів продовжувати свою подорож. Після підпису не було адреси. Маріус сподівався знайти її в другому листі, підписаному так Мадам Графині Демон Верне, вулиця Кассет номер 9 Ось що прочитав у ньому маріус. Мадам Графине. Пишеться нещасна мати родини з шістьох дітей, молодше з яких має тільки вісім місяців. Я хвора після останніх пологів, покинута чоловіком, не має жодних засобів існування в цьому світі найжахливішої нужди. В надії на мадам графиню, що вона має за честь бути мадам з глибокою пошаною, тітка балізар. Маріус перейшов до третього листа, благального, як і попередні, і прочитав Панові Паборжо, виборцеві, негоціанту, трикотажникові, торгівля гуртом, вулиця Сен-Дені, на розі вулиці Офер. Дозволяю собі вдатися до вас цим листом, щоб просити зробити мені ласку ваших дорогоцінних симпатій і звернути вашу увагу на письменника, який щойно послав свою драму у французький театр. Сюжет її історичний, а дія відбувається в оверні за часів імперії. Стиль її, гадаю, природний, лаконічний, і має, може, якусь вартість. Є там куплети, що їх співають у чотирьох місцях. Комічне, серйозне, несподіване домішується в ній до різноманітних характерів і до романтичного відтінку, що злегка забарвлює всю таємничу інтригу, яка посувається повільно, розвивається в разючих перепатіях і розв'язується серед багатьох блискучих сценічних ефектів. Головна моя мета задовольнити бажання, яке дедалі більше керує людиною нашої епохи, тобто моду. Цей примхливий чудний флюгер, що міняється при майже кожному новому вітрі. Незважаючи на всі ці вартості, я маю підстави боятися, що заздрощі і егоїзм привілейованих авторів відлучать мене від театру, бо я знаю, чого доводиться зазнавати молодим авторам. Пане Пабуржо, ваша справедлива репутація покровителя літераторів осмінлює мене послати до вас мою дочку. Яка розкаже вам про наше обурливе становище, коли нема ні хліба, ні палива в цю зимову пору. Прохання дозволити мені присвятити вам цю драму й інші майбутні доводить вам, наскільки ціную я честь укриватися вашою егідою і прикрашати вашим ім'ям мої твори. Якщо ви ласкаво вшануєте мене хоч найменшою допомогою, я зараз же візьмуся за твір віршами. Щоб сплатити вам мою лепту подяки. Цей твір, який я намагатимусь всіма силами зробити найдосконалішим, буде посланий вам перше, ніж його надрукують перед драмою і прочитають зі сцени Панові і панові пабуржо, моя найпоштивіша пошана, Жан Фло, літератор. Постскриптум хоча б сорок су. Вибачте, що посилаю до вас дочку, а не йду сам. Але сумний стан мого туалету не дозволяє мені виходити. Нарешті Маріус виняв четвертий лист, адресований панові благодійникові з церкви сен Сен-Жак Дюгопа. Містилися в ньому такі рядки. Благодійнику, якщо ви зласкавитесь супроводити мою дочку, ви побачите жахливі злидні, і я покажу вам мої свідоцтва. Коли ви глянете на ці папери, ваша великодушна душа зворушиться почуттям глибокої доброзичливості, бо справлені філософи завжди переживають гостро. Як людина спочутлива, ви згодитесь, що навіть у крайніх нестатках дуже боляче, шукаючи допомоги, просити засвідчити це владу, немов не можна страждати і вмерти від виснаження, не чекаючи, поки нам полегшать нашу бідність. Доля дуже фатальна до одних і занадто щедра або занадто захищає інших. Дожидаю вашої допомоги або вашої присутності, якщо ви зласкавитесь прийти, і прошу вірити в шанобливі почуття до вас, з якими маю за честь залишатися справді великодушна людина, ваш смиренний і дуже покірний слуга, пан Фабанту, драматичний артист. Прочитавши ці чотири листи. Маріус не набагато пішов уперед. По перше, в жодному не було адреси їх автора, по друге, вони, здавалось, походили від чотирьох різних осіб Дона Альвареса, Якоїсь Балізар, поета Жан Фло і драматичного артиста Фабанту, але вражало те, що всі чотири писані були одним і тим же почерком. Який інший висновок доводилось робити, як не той, що писала їх одна й та ж людина? Здогадка ставала іще ймовірнішою через те, що пожовклий грубий папір листів був однаковий, від усіх чотирьох однаково тхнуло тютюном, і, хоч автор їх, очевидно, старався писати в різних стилях, але орфографічні помилки повторювались у них з однаково спокійною впертістю. І літератор Жан Фло робив їх не менше, ніж іспанський капітан. Намагатись розгадати цю маленьку таємницю було б марною працею якби маріус не знайшов ті листи випадково, вони скидались би на містифікацію. Маріус був у занадто сумному настрої, щоб цей жарт випадковості міг розважити його і щоб він став брати участь у грі, яку пропонував йому вуличний брук. Йому здавалось, ніби він грає з цими листами в жмурки, і вони глузують з нього. Ніщо проте не вказувало на приналежність листів дівчатам, з якими Маріус зіткнувся на бульварі. Зрештою, ці папірці, очевидно, не мали жодної вартості. Маріус знову поклав їх у конверт конверт кинув у куток і ліг спати. Щось о сьомій годині ранку, коли він тільки встиг поснідати і збирався сісти працювати, хтось тихенько постукав у двері. Не маючи ніякого майна, Маріус ніколи не виймав ключа з замкової щілини, крім тих дуже рідких випадків, коли виконував якусь спішну роботу. Навіть виходячи з дому, він залишав ключ у дверях. Вас пограбують. казала йому мам Бугон. Що саме, відповідав Маріус. А втім, одного дня, на превелике торжество, мадам Бюргон, у нього справді вкрали таки пару старих чобіт. У двері постукали вдруге, дуже обережно, як і перший раз. Увійдіть, сказав Маріус. Двері відчинилися. Чого вам, мамбугон?» – спитав Маріус не зводячи погляду від книг та рукописів на столі. Вибачте, пане, промовив голос, який належав не бугон. Голос був глухий, розбитий, здушений, хрипкий, голос старика, охриплого від горілки. Маріус швидко обернувся і побачив молоду дівчину. Розділ четвертий. ТРОянда в бідності. На дверях стояла зовсім молода дівчина. Вікно комірчини було якраз проти дверей, і бліде світло з нього падало на дівчину. Це було зморене, кволе, худорляве створіння. Тільки сорочка і спідниця вкривали її голе, тремтяче, задубіле тіло замість пояса шворка. Гострі плечі вилазили з під сорочки, обличчя в неї було лімфатично бліде, ключиці землистого кольору, кисті рук червоні, рот напіввідкритий і без багатьох зубів, губи бліді, очі тьмяні, зухвалі й короткозорі, форми нерозвиненої дівчини, і погляд старої розпусної жінки. Суміш п'ятдесяти. І п'ятнадцяти років одна з істот, водночас слабких і жахливих, які викликають трепет у тих, у кого не викликають сліз. Маріус підвівся і в якомусь остовпінні дивився на це створіння, дуже подібне до туманних образів, що їх він бачив у своїх мріях. Найтяжчим було те, що дівчина була колись непогана на вроду. Змалку вона повинна була бути гарненькою, милість юності ще й тепер змагалася в ній з передчасною огидливою старістю, наслідком розпусти та бідності, залишки вроди згасали на цьому шістнадцятирічному обличчі, як світанком зимового дня мерхне за важкими хмарами бліде сонце. Це обличчя не було зовсім незнайомим для Маріуса. Він згадував, ніби десь бачив уже його. Чого завгодно вам, мадмуазель?» – спитав він. Ось лист для вас, пане Маріус. Голосом п'яного галерника відповіла дівчина вона назвала Маріуса на ім'я. Маріус не міг сумніватися, що їй потрібний саме він. Але хто ця дівчина? Звідки знає вона, як його звуть? Не чекаючи запрошення, дівчина ввійшла, ввійшла вона рішуче, і з якоюсь особливою впевненістю, від якої стискувалось серце, охопила поглядом всю кімнату з незастеленим ліжком. Дівчина була боса. Крізь великі дірки в спідниці виднілись її довгі ноги і худі коліна. Вона дрижала. В руці в неї справді був лист. Який вона передала Маріусові. Розкриваючи лист, Маріус помітив, що величезна оплатка, якою він був заліплений, ще вогка. Його не могли послати здаля. Маріус прочитав Дорогий молодий сусіде, я довідався про ваш добрий вчинок, і знаю, що ви сплатили за мою квартиру півроку тому. Благословляю вас, молодий чоловіче. Моя старша дочка розповість вам, що ми усі четверо от уже два дні сидимо без шматка хліба і що моя дружина хвора. Якщо не помиляюсь, то можу надіятись, що ваше великодушне серце зглянеться, дізнавшись про це, і підкаже вам бажання допомогти мені невеличким поданням. Залишаюся з особливою пошаною, належною благодійникам людства Жон Дрет. Постскриптум. Дочка моя чекатиме ваших розпоряджень, дорогий Маріус. Цей лист освітлив загадкову пригоду, що зацікавила Маріуса напередодні ввечері все раптом стало ясним. Лист був однакового з тими чотирма листами походження той самий почерк, той самий стиль, той самий правопис, той самий папір, той самий тютюновий запах. Було п'ять листів, п'ять історій, п'ять імен, п'ять підписів, а підписувала їх одна особа. Іспанський капітан Дон Альварес, нещасна мати балізар, поет драматург Жан Фло, старий актор Фабанту, всі четверо звалися Жондретом, якщо й сам він звався Жондретом. Маріус жив у хатині Горбо вже досить давно. Але, як казали ми, лише зрідка мав нагоду, нехай побіжно, бачити свого бідолашного сусіда думки його були в іншому місці, а де думки, там і погляд. Він напевно не раз зустрічався з жондретами в коридорі або на сходах, але для нього то були тільки силуети він звертав на них так мало уваги. Що, зіткнувшись учора з дочками Жондрета на бульварі, не впізнав їх. А тож, очевидно, були вони, і та, що ввійшла оце в кімнату до нього, викликала у Маріуса разом з Жалем і огидою на ясний спогад зустрічі з нею десь в якомусь іншому місці. Тепер йому стало ясно все він зрозумів, що його сусід Жондрет. Експлуатував у своїх злиднях милосердя великодушних благодійників, що він діставав адреси, під прибраним ім'ям писав багатим жалісливим людям листи і посилав з ними своїх дочок на їхній страх і риск. Цей батько піддавав риску своїх дітей, він грав їх долею і ставкою були його дочки. Згадуючи, як вони тікали вчора. Судячи з їхнього переляку та з жаргону, який він чув, Маріус зрозумів, що ці нещасні промишляли якоюсь гидкою професією, і що значить, у суспільстві людському, такому, яким вона є, живуть дві жалюгідні істоти: ні діти, ні підлітки, ні жінки, якісь нечестиві і невинні чудища. Це нещасні створіння без імені. Без віку, без статі, для них неможливо вже ні добро, ні зло, і, вийшовши з пори дитинства, вони у цьому світі не мають більше нічого ні волі, ні чеснотливості, ні відповідальності. Їхні душі, що вчора розвинулись, а сьогодні зав'яли, подібні до квіток, що упали на брук, їх бруднить всяка грязь перше ніж роздушить якесь колесо. А молода дівчина, поки Маріус здивовано і сумно дивився на неї, походжала по мансарді з сміливістю привида, зовсім не соромлячись своєї наготи. Іноді подерта сорочка її спадала майже до попереку вона пересувала стільці, доторкалась до всього туалетного приладдя на комоді, мацала костюми Маріуса. Ниж порала по усіх кутках. Диви. вигукнула вона. У вас є дзеркало. І немов у кімнаті, крім неї, не було нікого, вона наспівувала уривки з водевілей сороміцькі куплети, яким її хрипкий, горловий голос надавав зловісності. Під її сміливістю відчувалася якась ніяковість, неспокій, приниженість. Зухвальство це сором. Тяжко було бачити, як метушиться вона по кімнаті, рухами своїми нагадуючи пташка, якого лякає світло, або в якого зламане крило. Почувалось, що якби її інакше виховували і вона б жила в інших умовах, то в невимушеній, веселій поведінці дівчини могла би бути і ніжність, і принадність. У тварин горлиця ніколи не може стати орланом. Таке доводилось бачити тільки у людей. Маріус думав і не перешкоджав їй. Дівчина підійшла до стола. А, сказала вона. Книжки. Якийсь вогник блимнув у її скляному погляді, і тоном, де виявлялося щастя мати змогу похвалитися чим-небудь, Риса властива всім людям. Вона промовила Я вмію читати. Дівчина схопила розгорнену книжку і прочитала досить швидко. Генерал Будуен дістав наказ здобути своїми п'ятьма батальйонами замок Гугмон, що стояв у центрі рівнини Ватерло. Тут вона перебила саму себе. А, ватерло, я це знаю. Там був колись бій. Мій батько брав у ньому участь. Мій же батько служив у війську. Ми всі запеклі бонапартисти. Ватерло, це проти англійців. Дівчина поклала книгу на стіл і взяла перо. Я вмію писати. скрикнула вона. Вона вмочила перо в чорнило і, повернувшись до Маріуса, спитала Хочете глянути, я зараз напишу щось для вас. І, перше, ніж Маріус встиг відповісти, дівчина написала на аркуші білого паперу, що лежав на столі. Там фараони. Потім вона кинула перо, правописних помилок нема, можете подивитись, ми з сестрою дістали освіту, ми ж не завжди були такі, як тепер, ми народились не для того, щоб. Тут вона зупинилась, втупила в Маріуса свої згаслі очі і вибухнула сміхом, примовляючи тоном, де чулась приглушена крайнім цинізмом, крайня туга. «Е-е-е, Е, е. І вона заспівала на веселий мотив Голодно тату, рагу ані крихти, холодно, мамо, голі до нитки, дрижі, лолот, ридай жако. Ледве закінчивши цей куплет, вона спитала А ви буваєте коли небудь у театрі, пане Маріус? Я буваю. У мене є маленький брат. Він приятелює з артистами і часто давав мені квитки. Тільки я не люблю сидіти на галереї. Там тісно й погано, там бувають іноді прості люди, бувають і такі, від яких погано тхне. Потім вона подивилась на Маріуса, і обличчя її виявило здивування. А знаєте, ви ж гарний хлопець, пане Маріус? Обоє вони водночас подумали про одне і те ж, і дівчина всміхнулась, а Маріус почервонів. Підійшовши до нього ближче, вона поклала йому руку на плече Ви не помічаєте мене, а я знаю, пане Маріус, я зустрічаю вас на сходах, а потім, коли гуляю в тих місцях, іноді бачу, як ви заходите до так званого батька Мабева, що живе в Аустерліці, а вам дуже личить скуйовджене волосся. Її голос намагався бути ніжним, але йому вдавалось бути тільки дуже низьким. Частина слів. Зникала на дорозі від гортані до губ, як зникає звук в роялі, де бракує клавіш. Маріус непомітно подався назад. Мадмуазель. сказав він зі звичайною своєю холодною поважністю. У мене тут є пакет, який, гадаю, належить вам. Дозвольте передати вам його. І він подав їй конверт з чотирма листами. Дівчина сплеснула руками, скрикнувши а ми шукали його скрізь. Вона схопила пакет, розгорнула його і заторохтіла. А Боже мій, а ми з сестрою шукали скрізь. Так, це значить, ви знайшли його на бульварі, правда? Він, бачите, впав, коли ми тікали. То моя маленька сестра втнула цю дурну штуку. Повернувшись додому, ми не знайшли його. Ми не хотіли, щоб нас побили, бо це ні до чого. Зовсім ні до чого, цілком ні до чого. І сказали нашим, ніби віднесли листи тим особам, але нам не дали нічого. Ось вони, ці нещасні листи. А звідки ви догадались, що вони мої? «А, по почерку. Виходить, то вас ми штовхнули вчора, коли бігли. Але тоді нічого не було видно. Я ще спитала сестру це якийсь пан? А сестра сказала мені здається, якийсь пан. Тим часом вона розкрила конверт, адресований панові благодійникові з церкви Сен Жак Дюгопа? О. Це лист тому старому, що ходить до церкви. А тепер саме час понесу йому. Може, він дасть нам на сніданок. Дівчина знову стала сміятись, і додала А знаєте, що означатиме, коли ми поснідаємо сьогодні? Це означатиме, що ми з'їмо наш позавчорашній сніданок. Наш позавчорашній обід, наш учорашній сніданок, наш учорашній обід і все це за одним заходом. Коли воно не до вподоби вам, чорт візьми, то здихайте собаки. Це нагадало Маріусові про мету її приходу він порився в жилетній кишені і не знайшов там нічого. А дівчина торохтіла собі, неначе забувши про присутність Маріуса. Часто я виходжу ввечері, часто не повертаюсь додому. Минулої зими перед цією квартирою ми жили під арками мостів, ми тулились одне до одного, щоб не мерзнути. Моя маленька сестра плакала, вода, це так сумно. Коли мені хотілось утопитись, я казала собі Ні, це занадто холодно. Коли хочу, я ходжу зовсім сама і ночую в рівчаках. Знаєте, коли я йду ввечері бульваром. Дерева здаються мені вилами, всі будинки здаються чорними та здоровими, мов баштина Нотердам. Я уявляю собі, ніби білі мури це річка, і кажу собі А тут же вода. Зірки, наче лампіони на ілюмінаціях, вони нібито димлять, і їх гасить вітер. Я почуваю тоді себе приголомшеною, неначе вуха мені дихають коні, хоч і ніч, а мені все вважається музика катеринки. Та зищання прядильних машин. Мені здається, ніби в мене кидають камені, я тікаю світ за очі, все крутиться передо мною, все крутиться, коли не поїси, це дуже чудно. І вона кинула на Маріуса блукаючий погляд. Понишпоривши по всіх своїх кишенях, Маріус кінець кінцем знайшов у них п'ять франків шістнадцять су. В той момент це було все, що він мав. Це мені на сьогоднішній обід, подумав він, а завтра побачимо. Маріус залишив собі шістнадцять су, а п'ять франків передав дівчині. Вона схопила монету. Добре, ось і сонечко позирнуло, сказала вона. І неначе те сонце розтопило лавину вуличних слів у її мозку, вона зацокотіла П'ять франків, блискотюха, монарх, у цих нетрищах. Знаменито, А ти, кусанчик, переспасибі вам, браво голодранці, матимете на два дні лиготного. Здорово напакуємось і пляшечку роздушимо. Вона натягла сорочку на плечі, низько вклонилася Маріусові, потім по приятельському махнула йому рукою і пішла до дверей зі словами До побачення, пане, піду все ж таки шукати мого старого. Ідучи комод, вона помітила на ньому скоринку сухого, зацвілого і вкритого порохом хліба. Дівчина накинулась на неї, відкусила кусок і пробурмотіла Смачно, тільки тверде, так я собі поламаю зуби. І вона пішла. Розділ п'ятий. ПОТАЙНЕ вікно. Маріус п'ять років жив у бідності, у нестатках, навіть у крайніх нестатках, але він ніколи не знав справжніх злиднів. Тепер він їх побачив. Страшний привид їх промайнув перед його очима. І дійсно Той, хто бачив у злиднях тільки чоловіка, той не бачив значить нічого. Треба бачити злидні жінки. Хто бачив у злиднях тільки жінку, той не бачив нічого. Треба бачити злидні дитини. Чоловік, дійшовши до крайньої нужди, вдається й до крайніх заходів горе беззахисним істотам навколо нього, роботи, платні, хліба, вогню, сміливості, волі, всього бракує йому відразу. Світло дня погасає, здається зовні, моральне світло погасає всередині. В цій пітьмі чоловік натрапляє на слабкість жінки й дитини і насильством доводить їх до безчестя. Тоді можливі стають всі жахи, відчай, оточений ламкими перегородками, а за ними або порок, або злочинство. Здоров'я, молодість, честь. Сувора ясна чистота молодого ще тіла, серце, незайманість, сором'язливість, Цей епідерміс душі, все це зловісно ламають руки, шукають виходу з скрути. зустрічають ганьбу і миряться з нею. Батьки, матері, діти, брати, сестри, чоловіки, жінки, дочки зливаються в одне. Майже як у мінеральній сполуці, всі туманні суміші статей кровності, віку, наруги, невинності. Вони тиснуться одне до одного в якомусь приділеному їм долею лігві. Вони жалібно перезираються о, безталанні, які вони бліті, яким холодно. Здається, вони живуть на планеті значно далі від сонця, ніж наша. Ця дівчина була для Маріуса неначе посланницею мороку вона показала йому огидний бік темряви. Маріус майже дорікав собі за те, що його мрії та пристрасті досі не давали йому змоги глянути на своїх сусідів. Сплатити за них квартирну плату було просто машинальним рухом, який зробив би всякий, але він, маріус. Мусив би зробити більше, адже ж тільки стіна відділяла його від цих усіма покинутих істот, що, неначе навпомацки жили в темряві, осторонь від решти живих. Він зустрічався з ними він був, сказати б, останньою ланкою людського роду, до якої вони доторкались він чув, як вони живуть, або вірніше, конають біля нього, і не звертав на них уваги. Щодня, щохвилини чув він крізь стіну, як вони ходять, приходять, розмовляють і не прислухався. А в тих словах був жестогін, і він навіть чув його думка його була далеко в мріях про недосяжне щастя, про неможливе кохання, про безумства. А люди його брати в Христі, його брати по народу. Конали поруч з ним, конали даремно він був навіть почасти винним в їхньому нещасті, він збільшував його. Бо якби вони мали іншого сусіда, не такого мрійника і більш уважного, людину звичайну і добросерду, то він, очевидно, помітив би їхні нестатки, звернув би увагу на подавані ними сигнали нещастя. І, може, давно вже підібрав би та врятував їх? Безсумнівно, вони, здавалось, були дуже розпусні, дуже розбещені, дуже зледащілі, навіть відразливі, але рідко хто не ледащіє, упавши. До того ж є точка, де злидарі і порочні люди змішуються в одному фатальному слові знедолені І хіба то їхня провина? І хіба найглибше падіння не повинно викликати найбільшого малосердя? Кажучи це, бо, як усі справді чесні люди, Маріус іноді навчав самого себе і картав себе більше, ніж заслуговував. Маріус дивився на стіну, що відділяла його від жондретів, так, немов його повний співчуття погляд міг позирнути крізь неї і зогріти цих нещасних. Стіната була тоненьким шаром штукатурки, який тримався на дранках та балках, і, як ми вже казали, дозволяв прекрасно чути голоси і навіть окремі слова. Тільки такий мрійник, як Маріус, міг досі не помітити цього ні з боку жондретів, ні з боку Маріуса на стіні не було шпалер, і вся її груба побудова впадала в очі. Маріус розглядав її, майже не усвідомлюючи цього. Іноді мрійник дивиться на щось. Спостерігає та вивчає, немов мислитель. Раптом Маріус устав Угорі біля стелі він побачив трикутну дірку між трьома дранками. Штукатурка, що закривала її, обвалилась і, ставши на комод, Крізь цей отвір можна було зазирнути в комірчину жондретів. Співчуття буває і повинно бути цікавим. Ця дірка могла правити за потайне вікно. Коли хочуть допомогти, тоді дозволено і підглядати. Подивимось, що то за люди, сказав до себе Маріус, і як вони живуть. Він заліз на комод, притулив око до шпарки і став дивитись.